А у Малій академії мистецтв героїв Крут вшанували концертом для волонтерів, військових та громадських активістів. 98 років тому студенти, гімназісти, патріоти України виступили на захист своєї батьківщини. В цей час більшовицька Росія розпочала агресію проти України, яка проголосила свою незалежність. До часів незалежності героїчний вчинок молодих людей замовчували. Письменникам, які про це писали, закривали рота. Зараз героям намагаються віддати належне. А відколи почалися події на Сході, із ними порівнюють тих, хто пройшов Майдан і зараз боронить державні кордони на Донбасі. Волонтери, які їздять в АТО, кажуть, там такі ж молоді і такі ж українолюби. Дійсно дуже жаль, що історія повторюється, що ми не робимо ніякі виводи, що все відбувається знову і знову. Молодь у нас сама краща. І те, що ми зараз є, тут у нас чисте небо, то це тільки завдяки їм. Героїв пом'янули хвилиною мовчання. За загиблими відслужили молебень.